переселенець та борець за справедливість Олександр Соболь. Народився та виріс у місті Добропілля, що на Донеччині. Зараз відомий як людина, яка має чітку національну позицію та не боїться її відстоювати. У 2004 та 2014 році був учасником майданів. Відстоював український Донбас із самого початку трагічних подій. Були ці події під час донецьких проукраїнських мітингів. Трошки довелось нам поштовхатись. Ну, і виїхав в Дніпро в травні 2014 року. Я з травня 2014 в Дніпрі. От. Ну, я ж, як я кажу, я звичайний пересічний. У 2014 році приєднався до лав добровольців та увійшов до полку «Дніпро-1». Він у прямому сенсі слова відвоював право України на незалежність. В АТО пішов, бо інакше, каже, не міг. Коли хочуть відібрати твою оселю, то її потрібно захищати, впевнений Олександр. Тому ніякого героїзму у цьому не бачить. Люди, коли кажуть, я от пішов добровольці, та ну так це нормально. Ну, до тебе додому прийшли люди зі зброєю, грабують твоє місто, фактично лишили тебе, ну, всього, що в тебе було, так, ну, нормальна людина так і зробить. От і все. Це і була єдина мотивація – захищати своє, захищати свою землю, там, родину, не знаю. Після того, як Олександр, відвоювавши, склав зброю та переїхав до мирного Дніпра, разом із товаришем створили громадську організацію. Працює вона 2,5 роки, займається розслідуваннями бюджетних махінацій. Головна мета – боротьба з корупцією. Ну, що вдалося? Є кримінальні справи, були вже обшуки і так далі. Але ж я ж кажу, це такий складний процес, який поки що до кінцевого результату не призводить. Але, ну, тут... Я ж кажу, це другий фронт, тобто тут не можна зупинятись, тут треба дожимати, якщо можна так сказати. Україні не потрібен мир будь-якою ціною, впевнений переселенець. Маємо здобути перемогу на всіх фронтах. Він хоче, аби Україна навчилась давати відсіч та відстоювати своє. Що побажати? Я хочу побажати нам зрілості і виваженості, тому що в такий час, я думаю, що це найголовніше. Я хочу нам побажати робити менше помилок і відповідальності. Марко Ручка, Дмитро Петрук, спецпроект відкритого, обличчя незалежності.